Ну що, друзі, поїхали. Сьогодні я на своїй новій пательні смажу сома. Значить, пательна із диску борони – класна річ. Класно, що її можна перенести в будь-яке місце. В нас там з цієї сторони вітер, тут затишок, і ми її поставили саме сюди. Друзі, це власне виробництво. Вони виробляють не тільки сковороди різного діаметру, а й мангали. І навіть там бачила такі спеціальні, як буржуєчки наче. У нас діаметр сковороди 50 см, друзі. Класно, що можна тут за один раз приготувати не одну страву, а декілька. Ну так, як у мене риба, я пізніше її помию. А наприклад, якщо це може бути картопля, чи сардельки, чи якесь м'ясо, то можна обов'язково готувати разом і для великої компанії. Гравіювання на кришці також може бути індивідуальним. Мені, от бачите, замовили, чекаємо смакоту від мами садівниці, і я цю смакоту спробую приготувати. Класно все смажиться, абсолютно нічого не пригорає. Сковорода виготовлена з високоякісної сталі. Тож, друзі, чекаємо на свого сомика.